Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити». «О, роди невірний та розбещений», – відповів Ісус, «доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї хвилини. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про подію, яка мала своє місце в дуже особливий момент, коли Ісус на горі Тавор преображався перед апостолами Петром, Яковом та Йоанном. Інші 9 апостолів залишилися у підніжжі гори. Так дуже нагадує нам ця сцена момент у книзі Виходу, коли Мойсей сходить на гору, щоб взяти нові таблиці закону, а весь народ є у стіб гори, очікуючи на повернення. Той час, коли Ісус буде відкривати свою славу учням, цим трьом учням, буде говорити про свої страждання, страсті, інші 9 учнів є виставлені на ще одне, або можемо сказати, іншого роду випробування. Приходить батько, якого син не здужує, є причинний, і просить у них, як у учнів Ісуса, про те, щоби зцілили його сина. Однак учням цього не вдається. Люди ідентифікують учнів разом з учителем. Те, що робить учитель, те також повинні або мали б і робити разом учні. Але ми чуємо цілий час у Євангеліях минулого тижня, як необхідна є віра для учня Ісуса Христа, щоб увірувати, що не своїми силами, своїми заслугами чи своєю досконалістю творимо чуда, але в імені Божому приходимо, в імені Господа Ісуса, і в імені Господа Ісуса молимося і перебуваємо в Його присутності. Тому, коли тільки Ісус сходить разом з учнями, Петром, Яковом та Йоанном на діл, цей батько звертається з цим самим горливим проханням до Ісуса, щоб зцілив його сина. Але вказує також і на неміч його учнів, на неможливість їх творити чуда. Тому Ісус знову буде говорити про малу віру, але своїм словом зціляє цього юнака, а тим самим неначе наповнює серце батька вдячністю і захопленням силою і божеством Ісуса Христа, Його божества. Господи Ісусе, і ми є Твоїми учнями, і від нас усі очікують свідоцтва присутності, Твоєї присутності. Допоможи нам, незважаючи на нашу слабку віру і на брак нашого довір'я Тобі, ставатися знаком Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.